просто одна така штучка, яка вам дуже спростить життя, якщо ви її вивчите. А саме ми зараз розглянемо з вами взагалі, куди в усіх гетероциклах у нас прямуватимуть різні реакції. Так, ми варто почати, власне, напевно, з якогось, по класиці з електрофільного заміщення. Так. Давайте, власне, так би мовити, дещо промалюємо. Почнемо з того, що нам вже добре відомо. Так. Тобто почнемо з середин. Ізохінолін. Давайте тепер, власне, малювати, що піридазин. Піримідин. Пірозин. Так, далі. Що ще намалюємо? Давайте намалюємо етиламкові. Пірол. Ну і давайте ще намалюємо з вами якісь похідні типу. Давайте намалюємо. Нехай буде їх дозвол. Ну і власне тепер. Сідай там якось, щоб дошку було видно. От. І намалюємо якийсь, наприклад, ще щось. Давайте таке візьмемо інше, це у нас буде індол. Собі намалюємо. Індол намалюємо, намалюємо бензопірозол, яке буде ще. І давайте якийсь ще один останній гетероцикл, намалюємо карбозол. Ось така у нас буде серія речовин. Давайте якось щось змінимо, можливо. Нехай буде без діазол. Отак зробимо. Просто щоб мовити було. Максимально різноманітні. Чи ні, залишу тут нехай все ж таки буде бензопірозол, а тут намалюю ще окремо бензопірозол. Отак зробимо. Давайте просто стрілочками позначимо, куди у нас завжди буде йти реакція електрофільного заміщення. Ну, а далі, власне, реагенти для електрофільного заміщення вам вже добре відомі, правда? Ну от, власне, давайте це робити. В піридинах бета-положення, фінолінні. 5-8. Так, тобто у нас по піридину воно йде, тому що у нас є більш донорний цикл, а більш електронно-збагачений цикл, власне, буде виступати у нас якраз бензеновий. Саме з цієї причини електрофільне заміщення йде у положення 5-8. Для ізохінолінів? Так само, 5-8, переважно 5. Трошки більше сюди. Добренько. Далі думаємо. Що з цим? Тут є проблема велика. У піридозині. У піридозині є одна велика проблема. Давайте подивимося на це положення. Подивимося. Якщо там і може йти якесь електрофільне заміщення, яке там буде йти дуже погано, тому що, власне, оце у нас ряд дуже електронно збіднених гетероциклів. А ми ще хочемо, так умовити, їх вести в реакцію з електрофільного заміщення, тобто електронно збіднений цикл з електрофілом реагуватиме дуже погано, як ми вже побачили. Правда? Ну от як наслідок, думаючи, куди власне воно буде йти, виникає проблема. Ми будемо шукати бета-положення від азинового атома нітрогену, як в піридині, правда? Давайте подивимось на це положення. Так, воно буде дійсно бета-положення відносно піридинового атома ось цього азинового атома, але при цьому буде альфа-положення відносно цього. Це буде мати дестабілізуючий ефект. Може бета-пара краще? Якщо сюди. Ми маємо справу, коли власне воно бета відносно ось цього атома, але гама відносно цього. Альфа-гама знову дестабілізуючий ефект. Тобто в похідних
піридозину, воно йде неселективно, воно йде дуже погано, саме з цієї причини, якраз нормальну реакцію електрофільного заміщення там зробити доволі складно. Це у нас буде реакція електрофільного заміщення в аеробному періоді. В піриміні що? Вже ситуація значно краща, тому що тут є одне положення, ось це, яке знаходиться в бета відносно двох азинових атомів. Як наслідок тут, дійсно, у нас якось згорне пополам, але все ж таки буде працювати в бета-положення. Але тільки відносно якісь м'які, які агенти, тобто якісь там реакції ацилювання, локілювання, зафідового газу, ви ніколи там нормально дійсно не зробите. Все, очевидно, може змінюватися як? Що скажемо? Якщо дати якісь там... приєднати великі якісь молекули, які будуть? Не треба приєднати. Не обов'язково приєднати якісь великі молекули, можна просто надати якісь доволі гарні електрон-донорні групи. От це буде доволі непоганий варіант. Тобто, якщо фактично у нас якась тут буде детоксипохідна, дійсно, як наслідок, у нас може почати відбуватися електрофільне заміщення, от якесь ось, власне, оце положення, плюс-мінус нормально. Тобто ми додаємо фактично орієнтанти першого роду, якісь дуже сильні донори за мезомерним ефектом. Тільки в такому випадку вже якось там пробромувати, пронітрувати, в цілому можна спробувати. Ви піразині що? Як ви думаєте, яке положення? Абсолютно правильно, будь-яке, тому що вони всі однакові. Цей карбон ніяк не відрізняється від цього, і цього, і цього. Ну, вони всі тут. Піразин дуже скучний. Він все працює в одне положення. Добренько. Індол. Бета. Що з індолом? Бета індола. Бета положення індолу. Дійсно, абсолютно правильно. А чому воно буде відрізнятися від піролу фурану і тіофен? Тому що пірол, фуран, тіофен переважно реагуватимуть як? Переважно вальку. Ну тут насправді є така теж така тенденція, така невеличка. Хто буде найбільш реакційно здатний в цьому ряду? Пірол, фуран, тіофен? Пірол. Пірол. Є там така штука, що при цьому ароматичність у нього буде дещо більше, ніж у фурану. Фуран вже майже діє. У нього вже з ароматичністю так собі історія. Пірол ще доволі ароматичний, і як наслідок він є найбільш високореакційно здатний. Настільки, що просто, якщо пірол побачить кислоту, що він зробить? Спориться. Ні, на. Що ж? Ну, і що ж між собою лічне? Ну, фактично утворюється ось такий, власне, карбокатіон. Нехай тут так і буде. Ось такий карбокатіон утворюється, який надалі буде атакуватися іншою молекулою піролу, от, наприклад, в це положення. Зокрема, наприклад. Може і в інше піти. І воно утворюється такий. Суміш 2-3 заміщені такого полімерного через утворення червоного кольору в чорне. Але, загалом є певна перевага альфа-заміщення від бета-заміщення. Переважно сюди, трошки менше сюди. Переважно сюди, трошки менше сюди. Дуже переважно сюди, дуже мало сюди. Тіофен є найбільш ароматичним, як наслідок він є найбільш стійким. У цьому ряду. Він вже по своїй ароматичності майже як просто бензин. Бензин енергія резонансна стабілізація 151, у тіофену, здається, 130 чи 131. Майже тіофен. Добренько. Ну, але це буде перше альфа-положення завжди. Можна як налаштовувати, пам'ятаєте? Як можемо налаштовувати радіоселетин і селетинне зміщення буде торосилити. Ну, нам якось можна історично заблокувати фактично якесь положення, типу... Так, якийсь БДСМ всунути туди. Так. Ну, наприклад, так. Тетрабутил, диметил, сіліл, наприклад. Це у нас буде Т, Б, Д, МС. Запис. Або ТІПС запис. Три ізопропіл сіліл. Такий доволі теж гарний. Це у нас буде. Три ізопропіл сіліл, ТІПС. Як наслідок, ми тепер будемо виключно історично блокувати наше альфа-положення. Як наслідок, всі реакції електрофільного заміщення, вони будуть переважно типу бета-положення.
Ну, для цього так не працює, але ми можемо зробити там наступне. Ми можемо зробити з нього форил делітію усіх. Ось таку. Яку надалі ми можемо ввести в реакцію, наприклад, там, з триметилсерілом і зробити ось таку 2,5 форил із триметилсеріл. Як наслідок, в такому випадку ми можемо також селективно направити електрофільне заміщення тепер в бета-положення. А надалі, власне, серільні групи зняти. Вони знімаються, як хто знає? Фотошмітанам. По-різному. Є класика, це все ж таки. А? Можливо. Фельдбах. Так, дійсно. Класика – це флуорид аніон. Внаслідок того, що енергія зв'язку кремній і флуор є дуже значною. У них дуже значна спільна спорідненість. Як наслідок, серійні групи доволі ефективно займаються флуорид аніоном. Якщо цього не сталося, другий метод – це кислотне зняття. Третій метод – дійсно вже лужний. Там поташ, метанол, зокрема, щось побудова. Ну, в тіофені вже переважно там виділяється. Добре. Далі. Думаємо далі. А в чому фішка? Дивіться, якщо ми просто, так би мовити, відновлено наш пиролик, ми переважно, власне, працювали по альфа-положенню. Чим воно відрізнятиметься від бензокондиціонованої похідної індолі? Чому в індолі бета-положення? І чому взагалі ми кажемо, що альфа-положення буде більш вигідним, порівняно з бета-положенням? Треба завжди на цю відповідь пробувати, щоб надати відповідь про це питання, треба пробувати малювати, просити про резонанси форми. Резонанси форми. Давайте, власне, приб'ємо якийсь ряд, який доволі багато електрофільно заміщується. У нас це буде ось цей ряд. І спробуємо фактично просто в якомусь цьому гетероциклі будь-якому загальної формули давайте виділимо. Провести рацію електрофільного заміщення по альфа-положенню. Як наслідок, ми робимо повноцінний собі сігма-комплекс. Давайте його зробимо. X електрофіл H плюс подвійний зв'язок залишається. Тепер ми будемо його резонансність додати. Це у нас буде перша резонансна форма. Друга резонансна форма у нас фактично буде наступною. Добрий день. Друга резонансна форма у нас фактично буде наступною. Це електрофіл H, подвійний зв'язочок. І третя резонансна форма буде яка? Ми не забуваємо, що це X, який у нас буде, може бути нітрогеном, оксигеном, сульфуром, тобто атом, який надає фактично оцю третю пару електронів для утворення ароматичного секстету, вона може брати участь, чи буде теж у спряженні, як наслідок ми можемо брати ще ось таку третю резонансну форму, де ми тепер локалізуватимемо наш плюс безпосередньо на гетероатом. Сумарно ми маємо першу, другу, три резонансні форми. Тепер давайте подумаємо, що станеться, якщо у нас буде бета-заміщення. Так, ну давайте, власне, тепер приб'ємо. Ось так слабо. Це зрозуміло, що сталося. Наслідок того, що фактично при заміщенні альфа-положення у вас виникає три резонансні форми. Проти двох резонансних форм це має стабілізуючий ефект. Як наслідок, альфа-заміщення є більш вигідним. Тепер давайте подумаємо, що буде у випадку, наприклад, якогось індолу. Чому ми кажемо, що в індолі переважно буде йти електрофільне заміщення в бета-положення? Це.
тому що зараз можна обновляти інші приклади, якісь там достатки. Що тут? Порівняти це твір за нас. Дуже ж у нас насправді натяк на те, що це буде медзильний карбокатіон. І у нас тепер може брати участь резонансна стабілізація, от ця система. Але чому все ж таки у нас фактично йде переважно бета-положення, а не альфа-положення віндолу? Тому що тут якраз і є оця фішка, що в цьому випадку порушення ароматичності цього другого циклу, який є доволі ароматичним, воно є невигідним. Саме з цієї причини індол у нас переважно реагує по третьому положенню реакції хлоропрофільного зміщення, якраз щоб не порушувати ароматичність бензину. Цим він відрізняється, тому індол у нас реагуватиме, він там буде бромуватися в третє положення. Цей бромоіндол, до речі, є доволі нестійкою сполукою, насправді. Всі реакції там будуть, будь-які реакції, які ви можете себе уявити, починаючи від відносно слабеньких електрофілів, типу, там, не знаю, якісь реакції гідроксиметилювання, амінометилювання можна забути. Вони всі будуть типу бетового, типу бетового. Добре, давайте, власне, тепер думати, що далі. Повернемо фактично собі бензпіразол. Що тут? Як ви думаєте? Куди буде йти електрофільне заміщення? По якому циклу? Як не дивно, бензопіразол селективно рабує ось сюди. Чому так? По-перше, знову треба малювати резонансний фон. А по-друге, чому не реагує власне піразол по цьому положенню? Нема поля. Тому що ми вже казали, що введення ще одного гетероатома тепер у нас призводить до зменшення фактично електронної збагаченості на певному циклі. Так. Оце якраз і є цей фактор, тому що в цьому випадку піразольний він буде менш донорний порівняно з бензином. Давайте подумаємо тепер, власне, що у нас буде бензотіазолі. Переважно сюди, на другому місці сюди. Приколу намалюючи без аксозолу. І тут все буде по-іншому. Переважно йтиме сюди, а на другому місці буде все положено. Як ви бачите, коли ми переходимо до бензла, у нас може дуже сильно варіюватися порядок електрофільного заміщення. Ну і наостанок у нас, здається, там карбозол був ще. Давайте, власне, кудись його намалюємо теж. Як думаєте, куди? По бензолу. Так, яке положення? Саме далі. Саме далі? Давай. Я давай, я буду говорити. А ти кажеш, тепло чи гаряче? Я перевожу, а ти кажеш? Гаряче. Ось це? Так. Все гаряче. Чи все гаряче? Ось. Ось це. Тому що це у нас виходить анілінова система, ось така. І дійсно, у нас буде отримувати собі реакція електрофільного заміщення. Загальні закономірності зрозуміли. Так, що фактично в діазинах вже доволі погано. Відносно непогано ще працює у випадку якогось, ми можемо провести реакцію електрофільного заміщення ще для піримідинів, так. Але краще йти через мотилювання із подальшою реакцією з електрофілом. І це якраз і відбувається. Тобто воно приводить спочатку металіум, а потім проводимо реакцію з електрофілом. Давайте тепер подумаємо, як куди у нас будуть кожні з гетероциклів власне металюватися. Давайте, власне, залишу якусь частину, якусь трюклю. Тепер ми, власне, будемо з вами просто проводити реакції металювання
різні. Так? Тобто це у нас може бути або це ж моделювання, або давайте просто по класиці візьмемо, це у нас буде десь обмін галогенметал. Власне, обмін галогенметал. Повернемось, власне, до піридин, хінолін і захінолін. Що там? Літіювання, так. Ну, фактично позиція для літіювання переважно в піридині, хінолінії, захінолінії, вони будуть кінетичні продукти. В альфа, це у вас буде кінетичні. І в гамма термодинамічні. Розрізнити? Умови. Тобто, якщо за низьким, то дуже низьким. Якщо жарити, то... Так. Тобто за низьких це буде кінетично? Очевидно, що так. Тобто низькі температури – це умови кінетичного контролюрації. Високі температури – умови термодинамічного контролюрації. Коли утворюється більш термодинамічно стійкі продукти. Тепер давайте, власне, намалюємо що. Давайте ми малюємо всі оці наші похідні, які тут були. Пірол. Уран. У пірола вже з'являється цей кислий NH, саме з цієї причини. Літій-органічні основи, вони будуть робити NH депротонування. Пірол у нас вже доволі кислий. Тому, власне, зробимо йому якесь заміщення. Давайте подумаємо, куди вони будуть у нас металюватися. Вже казав, тому, власне, давайте про це поговоримо. Де термо в ізохінолінії? А? Де термо в ізохінолінії? У нього немає гамма положення в ізохінолінії, від нітрогена. У нього йде сюди кінетичний термо. Якщо зайняте, то починає сюди. Якщо перше положення зайняте. Пірол франтіофан металюється виключно в альфа-положенні. Друге металювання куди? По другому альфа-положенню. Якщо всі зайняті, то тоді починає працювати по бета-положенню. Давайте тепер малювати якісь. А всіх цілого зробимо намалювати. Давайте для початку намалюємо 1-2 якийсь азол. Це у нас буде нехай ті азол. І тепер намалюємо 1-1. Ізотіазол, тіазол, оксазол і... Імідозол. Імідозол. Куди вони будуть? Давайте думати. Ізотіазол, всі ось такі системи, вони дуже люблять металювання. От ми цього положення. П'ятому. Ось такі системи. Оксазол, імідозол. Вони всі полюбляють моделювання, яке положення тут буде. Друге. Ну, тільки, власне, ви імі дозволено, треба якісь замісні щось. Треба якісь замісні щось. Ця закономірність у нас незмінна для відповідних бензоаналогів. Тобто, якщо ми намалюємо. Індол, тільки N заміщений. Бета-положення, будь ласка. Будь-що ще намалюємо.
Тепер буде у нас там, наприклад, на Індо, у нас буде, наприклад, якийсь, ну, бензимідозол можна взяти. Бенз, все воно буде йти в бета-бенз. Ну і це, звичайно, це абсолютно працює для бензоксазолу, бензоксилокену. Вони всі металюються в бета-порожні, якщо воно фільне. Зрозуміло, так? Навіщо нам це знання? Тому що тепер, коли у вас буде на іспиті якесь питання, і ви там щось застрягнете, забудете, як вам щось там треба модифікувати, синтезувати, ви завжди можете виходити з відповідних просто гетероциклів, їх пролітіювати і вести в реакції з електрофілами. Де електрофілами може бути що? Тобто фактично перша стадія процесу у вас буде. Берете RH, або, ну, фактично, якийсь R-галоген, який вводите в реакцію, якщо це R-галоген, то в класиці N-бутиловіті. Якщо вам треба зробити CH для протонування, то, очевидно, треба брати якусь таку стерічну твердину основу, типу LDA. А на другій стадії ви вводите ці всі метало-органічні сполуки, тому що це ж у вас фактично все буде виглядати наступним чином. Це вас всі будуть похідні, які будуть містити літій в цьому положенні. Літій. А тепер буде дурація з електрофілом. Електрофіл, знову таки, давай, тепер рахуємо. Від просто водички, так, далі просто там. H2O, D2O, будь ласка, методи деінтегрування. Що ще? А? Будь-які галогенуючі ще. Так, тобто, під навіть від просто пром-2, там, NBS, будь ласка, далі реакції каплінгу по введеному брому доволі ефективно. І взагалі, бромопохідні такі, вони найкращі. Вони завжди десь найбільш оптимальні. Вони відносно легко синтезуються, вони є доволі стійкими і в них зазвичай йде найбільш висока реакція нуклеофільного. Реакційна здатність, наприклад, відносно там реакції нуклеофільного заміщення є доволі непогана реакційна здатність, вона така посередині якраз завжди. Легко утворюється, легко зберігається і легко перетворюється в щось інше. І в реакціях каплінгу вони теж, власне, радіопровідні, похідні, вони є живими. Реакційно здатними, на відміну від діотитів, які зазвичай ще доволі здатними утворюються. Які ще? Алкілюючі агенти. Ацилюючі агенти. Кетони. Альдегіди. Тільки це буде завершуватися утворення спиртів відповідно. Що ще? Ну, ацилюючі агенти вже сказала, тобто там різні аміди стара малювати вже не буде. Наприклад, триметилсилін. Такий у нас був, пам'ятаєте? От ми, власне, малювали ще перед цим. У нас був приклад, як селективно промодифікувати це положення в фуранах. Ми брали його, літіла один раз, а потім все ж просили пролітіюватися ще раз. До фурю ти літію його вислабує похідної, яку надалі ми обробляли триметилсилів хлоридом. Будь ласка, введення двох силівних захисних груп, це захисних груп, в положення 2-3. Електрофіл що? Тобто це методи селективної модифікації якогось. І бачите, що вони подекуди відрізняються від модифікації, які були писані ті реакції електрофільного заміщення, правда? Зокрема, це дуже класно проглядається, власне, у вихідних пірядинах і нелінних західних, де вона взагалі не ті положення тут працює, правда? Ну,
цілому, принципово, тут що також варто зазначити, доволі непоганою статтею відіювання, якраз є для різних похідних діазол, 1-2, 1-3 діазоли, тому що там воно відбувається доволі селективно, і доволі селективно потім, власне, модифікується якимось електрофілом, на відміну від реакції електрофільного заміщення, які там не завжди є такому якимось нормальним. Це така з головних закономірностей, які тут у нас наявні. Добренько. Добренько, добренько. У цьому питань немає? Ні. Окей. Окей. А? Ну, на клофільне заміщення, воно насправді нормально відбувається лише для кого. Ну, от з цього всього ряду. Даємо собі, що зараз немає у нас літі, де у нас працюватиме нормально на клофільне заміщення. Ну, це якраз те, що вам і вимагається, коли у вас запитують, готова характеризувати відмінності між п'ятиланками та шестиланками гетероциклами. Тому що п'ятиланкові гетероцикли, вони зазвичай є електронно збагаченими, якщо ми ведемо мову про найпростіші похідні типу пірол, франті, офен. 5 карбонів, по яким розмазаний секстет електронів, вони є пінадлишковими. Саме з цієї причини вони швидше за бензен реагують в реакціях електрофільного заміщення. Але в реакціях неклофільного заміщення вони ну, не дуже хочуть, тому що вони вже є електронно збагаченими, правда? І абсолютно зворотна тенденція у нас спостерігається де? Шестиланкові. Саме з цієї причини якраз там вони є електронно збідненими. З цієї причини вони якраз доволі ефективно реагуватимуть з неклеофілом. В реакціях неклеофільного заміщення, де у нас піридин буде фактично ну, за реакційною здатністю ну, просто дещо менше, ніж нітробензен. Ми пам'ятаємо, що фактично для активації проходження неклеофільного заміщення нам треба електронно-акцепторні групи. І оцей азиновий атом нітрогену, він діє фактично як одна нітрогрупа. І далі що? Ми можемо робити реакцію неклеофільного заміщення CH, де у нас відбувається приєднання, наприклад, як в реакції Чичибати. Але потім наша задача полягає в тому, щоб якось відірвати гідрид іон. Правда? Гідрид іон – це штука, яка відриватися не завжди дуже хоче. Її треба просити відриватися. І з цієї причини дуже часто ми починаємо тоді викидувати якийсь окисник, який забере, власне, електрони від цього H- для того, щоб зробити з нього просто протон, який вже є доволі, так мовити, непоганою підхідною групою. Зрозуміло, так, які там тенденції? Якщо є фактично просто десь вже групи, гарні відхідні групи, типу атомів галогену, там, очевидно, ми тепер починаємо працювати в області SN-RU механізмів або різних НРО. Так, тому що, ну, насправді, як було, власне, з цією задачею, знаєш, що цей був, здається, так, ось цей, правильно. Я просив зробити з ним реакцію з амідом калію, здається. І ще написав, що фактично, якщо ваш механізм буде занадто коротким, він не буде правильний. Тобто фактично той, хто намалював просто реакцію СНРУ ось такого типу, де просто взяв собі зліпив та наживав про, і тут у нього був мінус, наприклад. Це було неправильно. Тому що реагує воно по механізму НРУ. А наш два приєднується, власне, не справді не сюди. Тут у нас все залишається без змін. У нас відбувається ось так. Потім, власне, починає розриватися зв'язок тут, відщеплюється тут, і через похідну N-аміну, де є ще, власне, нітрильна група, потім N-амін буде нуклеофільно у нас приєднуватися тут. Воно все йде ось так. Зараз, так мовити, спробуємо намалювати такий от інтермедіат, як воно типу, принципово мало бути. Це тут у нас був карбон, а трошечки, давайте, ось так намалювати. Ось так. От. І тепер, власне, сюди. Щось якось в цьому не так. Так, нітроген був тут. Дійсно, він стає сюди. Раз, два. О, все вийшло. От, все вийшло. От, і в нас утворюється енамін, у якого є ще оця нітрильна тупка. Ну і наразі він тепер буде у нас електрофільно атакувати сюди і закриватися. Принципово все одно у вас буде утворюватися продукт той сам, але просто воно протікає через механізм НРО. І ніякого чи бабиного теж ніякого разу не треба малювати. Це заміщення гарних вихідних групп.
Фракція Чичі Бабіна, як хтось там подописував, це власне заміщення CH. Коли гарні відхідні групи, вони відсутні. Це коли власник просто береться, наприклад, фіналі. Якщо за низьких температур починає приєднуватися фактично ось сюди, H – NH2, тут мінус, правда? Це за низьких температур. Далі ми туди вкидаємо щось типу перманганату калію, і воно починає довокислюватися. А гарні відхідні групи, будь ласка, там, власне, теж є тенденції, пам'ятаємо, які. Почнемо, власне, з того, для чого реакція нуклофільного, точніше нуклофільного зміщення є найбільш характерна. Спіридив, тому що він аналог у нас нітропензер. В яких положеннях у нас реакція нуклофільного ароматичного зміщення є найбільш сприятливою наявністю нітропензер? Ні. Ні. Якщо малювати резонансні форми всі, то ми побачимо, що фактично нуклофільне заміщення, яке там може відбутися, наприклад, коли у нас галоген десь тут, наприклад, то коли утворюється повноцінний собі сігма-комплекс, так, давайте нуклофіл якийсь, NH2, просто NH2, нуклофіл, просто нуклофіл, мінус, то тепер ми будемо переходити до резонансної форми, де оцей мінус він буде локалізуватися біля нітрогрупи ось цієї. Надалі нітрогрупа буде також робити резонансну форму, ще одну додаткову. Просто. О, мінус, о, мінус, на нітрогені плюс. Тут те саме. Ми робимо так, щоб в резонансних формах, нуклофільному заміщенні на і взагалі в будь-якому нуклофільному заміщенні в теребинах, ми малювали резонансні форми, то у нас мінус буде на атомі нітрогену. На найбільш електронегативному атомі, який наразі знаходиться в циклі. З цієї причини якраз у нас найбільша рухливість буде вихідних галогенів, яких положено. А N2 це хіба не дезактивуюча? Що? М-орієнтант. N2 група. В електрофільному заміщенні? Так, ми зараз про нуклофільне говоримо. То у вас є фактично, наприклад, альфа-хлор, бета-хлор і гамма-хлор. Воно ж очевидно, що типу, ті тенденції, які працюють в електрофільному заміщенні, тобто те, що було орієнтантом типу, першого роду електрофільного заміщення, буде працювати навпаки в нуклофільному заміщенні. У нас електрофіл і нуклофіл завжди отак працює. А яку ми тут тенденцію маємо? Гамма. Більш активний, ніж альфа, і набагато більш активний, ніж бета. Будь ласка, якщо я намалюю принципово, ну зараз давайте намалюю якусь ось таку похідну. 2,4 дихлоропіримідин у нас буде. Який буде більш активний галоген? Між булками, ще оце трохи далі. Який альфа-гамма? Ну це у нас альфа-гамма, це у нас альфа-альфа. Альфа-гамма. Альфа-гамма буде замінюватися в першу чергу, а альфа-альфа в другу. Давайте ще якийсь намалюю. Ну, не знаю, ну, ось такий хай. Ну, тут очевидно. Хто? Не селектив. Взагалі у нас в піридозині проблема. Саме з цієї причини піридозини найкраще збираються. Зокрема, стратегія 4+2 конденсація. Тому що фактично це у нас є альфа відносно цього. І бета відносно цього. А це фактично у нас є гамма відносно цього і бета відносно цього. Можливо, певна деяка селективність є відносно галогену проти далі. Не відносно невелика. Але все одно там нормально, що досягти складно. Ну а піразиня, очевидно, там хлор буде вже в одному положенні, тому там в будь-якому випадку воно буде працювати як треба. З нуклофільне заміщення різних підхідних груп в тетраанкових терциклах також принципово можливо. Особливо воно там буде доволі непогано, щоб сказати в тому випадку, якщо в тетраанкових терциклах тепер у нас навпаки буде наявне що? Якщо ми хочемо змусити їх реагувати з нуклофілом. Так, тісно. Якісь фактично мають бути електрони септимлюки. Тобто вже якась похідна, наприклад, після того, як ми модифікували, наприклад, наш фуран, нехай буде.
ми його там, наприклад, пронітрували, якось вікенько пронітрували, без кислих умов. Тобто не аж на 3 туди буде, тому що буде торба, власне, в цьому франку. Він просто розкриється, так. А взяли, типу, щось таке, ацетонітрат. І не буде торбити наш фуран. Отакий фуран, якщо там у нього ще десь наявна якась додаткова хрупка, гарна відхідна, так, дійсно, він вже буде доволі непогано працювати реакції перфорфіну. В якому положенні ми маємо поставити цю відхідну? Ну, вона ж спочатку... Ну, ми завжди вишукаємо, пам'ятаємо історію, ось цим сприятливий вплив, коли нітрогрупа, тепер у нас буде відносно нуклеофуги, знаходитися в пара- або ортоположенні, в альфа- або гамма-положенні. Ну от, будь ласка, тут ми в цілому також маємо змогу знайти тут якийсь загалоген, і тут якийсь загалоген. Чи ні? Чи все ж таки тільки тут? Тільки тут. Доволі сприятливий. Але насправді, принципово, якщо галогени будуть також в цих положеннях, вони також можуть бути принципово вже нуклеофільно заміщені, тому що просто ця нітрогрупа тепер буде діяти як акцептор на оцю електронну основу цього ароматичного фрагменту, вона буде на себе її стягувати, тим самим він буде тепер менш донорним, як наслідок більш схильним до нуклеофільного заміщення в будь-якому випадку. Це такі загальні тенденції. Тобто, фактично описуючи загалом, якщо буде стояти питання, наприклад, описати різницю еталанкових та шестиланкових тероциклів, ви маєте, так мовити, повноцінно розділити вашу сторіночку на дві частини. Не можна намалювати просто загальну якусь схему, наприклад, для моногетероатом та дигетероатом зміщених. Що тут ви можете зробити якось так. А, Б, Х. Отак можете зробити. Можете зробити якось тут. А, Б, Х, І вже така буде. Так, тобто. Азон та азон. І пишете. Пі надлишкові, пі дефіцитні. Надлишок пов'язаний з тим, що там 6 електронів секстет по 5 атомам, але ця ситуація поміщується при збільшенні кількості гетероатом. Правда? Тобто це нормально працює, коли у нас тільки, наприклад, А буде нітроген-оксиген супку. Якщо тепер у нас буде тепер А, Б або АС, або ще гірше А, Б, С у нас тепер буде ось цим, ми тепер переходимо до збіднених систем. Все одно. Як наслідок, такі сполуки, просто, загалом, азол, вони у нас дуже класно реагують в реакції електрофільного заміщення. І менш схильні тепер до нуклеофільного. Що? Всі збіднені, чим більше гетератів, тим більше збіднення. Тобто, якщо ми просто говоримо зараз про піридин, там ще нормально, піридин хінеліни за хінеліни, ми ще нормально якось можемо там провести якісь реакції нуклеофільного зміщення по типу реакції Чичі-Бабіна, так? Але Чичі-Бабіна ніякого вже навіть там... Це про нуклеофільне зміщення, так? Хоча здавалося, чим більше гетератів, тим краще буде проходити нуклеофільне зміщення. Але ще бабін для діазинів вже не працює, насправді немає. Ми тепер вимушені вводити там аміногрупу якимось іншим методом. Електрофільне заміщення абсолютно аналогічно, типу при збільшенні кількості гетероатомів, воно стає просто принципово вже навіть неможливе.
тобто для діазинів і особливо для триазинів, які є надто електронно звільненими, провести реакцію електрофільного заміщення вже утопія. Можна досягти лише в тому випадку, фактично, якщо це будуть такі системи дуже електронно збагачені. Тобто, наприклад, ось така система. Фактично, це у нас буде, що 3-6, дигідрокси, піридазин. Але він принципово існує в такій мажорній полутонарній формі. Але принципово це ось ця похідна, у якої є дві гідроксильні групи. Гідроксильна група – це яка група? Дуже сильний донор за ізомерним ефектом, як наслідок орієнтант першого роду. А ми пам'ятаємо золоте правило. Так що, якщо у нас є наявні молекулі електрон-донорних та електрон-акцепторних фрагментів, радіоселективність реакції електрофільного заміщення визначає виключно електрон-донорна група. Як наслідок, тут доволі тепер ефективно, весело і прикольно буде йти реакція електрофільного заміщення по якомусь з цих двох положень, будь ласка. Наприклад, сюди. А? Ну так. Далі що? Ми насправді можемо зробити реакцію деокси галогенування, накинути туди щось типу ПОХ3 і перейти до ось такої похідної. А далі вести реакцію каталітичного дегалогенування. Тобто береться паладій, береться води і, як люблять казати в народі, здувається хлор. Ось так ми вже можемо зробити якусь реакцію електрофільного заміщення. Ви, наприклад, в піридазинах не напряму, якось селективно, але бачите, що це через фільтрівку тяпості перепитують. Але це насправді так і працює. Тому що потім, власне, тут, будь ласка, можна лише за якийсь гарненький електрофіл ще робити велику серію різних перетворень функціональних. Ось це насправді є таке ключове. Ну і знову таки пам'ятаємо, що в цілому реакція електрофільного ароматичного заміщення дуже мало ефективна, особливо при збільшенні кількості гетероатомів. І водночас акція нуклеофільного заміщення, вона навпаки стає безсильнішою. Основні властивості. Не забуваємо ніколи, що для азинів, для азинового атома нітрогену є у нас основні властивості, зокрема у піридинів, хінорінів, ізохінорінів, при збільшенні кількості гетероатомів основні склади. І того ж, власне, плавною мірою. Тому що, власне, починаючи від піридазину, який є ще доволі основним, там 2 з копійками, 2,3 здається. У пірамідину буде 1,3, у піразину буде 0,7 ПК. Тобто вже доволі-доволі сладенька основа. А що для азолів? Сильні. Сильні хто? Що це? Де у нас, власне, оця пара пішла на утворення ароматичного секстету. На відміну від перидину, та оця пара повтається собі назовні. Шай гірші основи? Та вони взагалі на основі, вони вже кислоти. Вони депротонуються, власне, при дії там, реактиву Гріньяра, якого спотоледіті, воно буде робити депротонування осі. А далі ще є доволі прикольна реакційна здатність, насправді, типу, відносно того, яка далі електрофіл береться. І з якою фактично основою стартовує. Але може бути там щось основне все ж таки в азолах? А тому що в азолах у нас є ще азиновий атом нітрогену також, коли ми переходимо, власне, до 1,2-1,3 діазолів. Тому що фактично ось такі похідні. 1,3 діазоли. Так, тобто це у нас буде що? Імідазол, оксазол, діазол. У них є азиновий атом нітрогену і піридинового типу. Він буде основним. Хто, боронь Боже, візьме імідазол і напише, що протонування в нього відбувається ось так, це одразу можна топити на перездачу. Тому що протонуватися він буде, власне, по ось цьому атому нітрогену. Тому що я одного разу почув, типу, ну є ще це правило, типу, що більш гідрогенізоване положення, то ти гідрогенізований.
Це змішалося те з правилами. Так, добре. Але точно тут так не працює. Ну, очевидно, що фактично буде два. А зола тут, власне, ось цей атом. Також основа. Можна ще сюди почати приплітати спектри, але спектроскопія все ж таки наступного семестру.